Віктор Жевнер, засновник музичного кафе «Рок-хата», автор і організатор Всеукраїнського рок-фестивалю на території Миколаївського городища «Дикий сад». Рок-музикою захопився у 9 класі, виріс на піснях гуртів 70-х. Геннадій Грімов, гітарист і лідер гурту «Грімов», веде авторську радіопередачу «Нержавієчка». У вільний час захоплюється проєктуванням та виготовленням меблів різної складності. Колеги по цеху вигадали вислів: кращий музикант серед меблярів, кращий мебляр серед музикантів. Доброго ранку! Так, вітаємо в нашій ранковій студії. Отже, сьогодні будемо говорити про концерт, саме свято, яке до Дня археолога буде відбуватися вже 17 серпня, це завтра вже. І, власне, саме свято буде відбуватися не лише рок-концерт буде на цьому святі, а взагалі аж 9 ранку, так? І майстер-класи обіцяють. Майстер-класи, стрільба із лука. Там детский будет этот археолог, там раскопки дети будут делать. Тобто, навіть діти зможуть відчути себе в ролі археолога. Мастер-класс барабанов будет, там все. Там интересно будет. Экскурсии по этому городищу будут. Все будет там. Горбенко Кирилл будет рассказывать все. Все будет как положено. А с 7 вечера до 10 буде рок-концерт. Власне, про нього ми зараз будемо більше розповідати. Бо, наскільки зрозуміли, то це буде не просто рок-концерт, це буде рок-фестиваль, який ви плануєте започаткувати як щорічний, так? Так, да, щорічний в Миколаєві рок-фестиваль «Дикий сад». Це наше городище, це основа Миколаєва, і звідки пішло місто розростатися, і це наша історія і культура в Миколаєві. В Миколаєві багато музикантів, талантливих таких рок-музикантів, і молоді, і взрослі вже музиканти, професіонально грають музиканти, все. Це треба об'єднати і розвивати культуру, історію нашого Миколаєва. Для цього ми робимо рок-фестиваль, рок-хата, Грімов. Ми як ентузіасти основуємо цей рок-фестиваль. Спасибо таким спонсорам, є спонсори, меценати Миколаєва, як Ярослав Рудий, які спонсорують, Ігор Кіч теж спонсорують фінансами, підтримують нам, щоб було. Це общественна організація, майбутнє Миколаєва. Сам захід буде безкоштовний, ми робимо все для того, щоб показати, що в Миколаєві є люди. А то приїдуть до Миколаєва, там Гройсман приїхав, депресивний город. Тут новий президент приїхав, бандитський город. А то, що культурних людей багато, ніхто про це не каже. Да? Я просто в шокі, коли говорять депресивний город. У нас, я так смотрю, в Україні, по-моєму, саме музикальне движення везде. Тому що мені люди дзвонять із Полтави, із Києва, там, та і з Росії там дзвонять музиканти, звісні, говорять, у вас такий движняк в городі, битва джаза і рока. Це взагалі движення, то, що, допустим, Володя Алексеєв зробив, дуже сильне, як би, тут. І у нас реально груп багато. І цей фестиваль, який зараз, сьогодні ми задействуємо миколаївські колективи, але в дальнейшем в каждом городе масса коллективов по всей стране, они все шикарные, много классных коллективов, понимаете? Так что будут приглашаться уже коллективы другие, это будет понятно, что это первый раз, оно будет разрастаться с каждым годом все лучше, и, возможно, это уже перерастет что-то в мега. Сколько в этом году будет брать участие коллективов? Більш досвідчені чи більш молоді? Скажем так, коллективы все уже... Профессиональный коллектив – это тогда, когда за это он получает деньги, он этим живет. Так как у нас все коллективы, каждый занимается своим делом, то коллективы как бы все любительские. Но люди фанатичные к этому делу, которые как бы без этого, допустим, как я без этого не могу. Уже как бы жизнь не представляю себе. Но коллективы по уровню исполнения, по мастерству, они все
сегодня поставьте их на одной сцене с Металликой, я думаю, никто не будет комплексовать особо, потому что все довольно уверенно играют и мощно. Я думаю, що в наших глядачів зараз буде можливість переглянути виступ колективу «Грімов», і одночасно можна буде і послухати, і насолодитися, і перевірити рівень. І хоча б знати, що так буде на рок-сесі трошки зарадити. Фрагмент із цього фестивалю, який був перший, тільки зараз буде сцена розположена немножко по-другому, вже не буде сонце мішати, буде все по-другому. Врахували всі недоліки, які ви перші робили. Для цього ми робимо такі пробні фестивалі, щоб потом все это учесть, проанализировать и сделать красиво. Ну, как бы на ошибках учатся, правильно? Да, вот Гена говорит, правильно говорит, коллективов очень много. В некоторых городах негде выступить коллективом. И есть классные коллективы рок-музыкантов, которые, ну, негде выступить. Вот там депрессивные города. Вот, вот Херсон рядом. Группы, которые к нам приезжают, они с удовольствием приезжают выступить у нас, они получают огромное удовольствие. Это общение музыкантов, все. А вот некоторое время, там было там 2-3 года, им негде было выступить. Да, давайте зараз подивимось виступ, а потім продовжимо нашу бесіду. Слухати, ну, емоційно, я б сказала. Для мене це дуже круто. Ну, я не стільки в цьому, можливо, в цій музиці, але все одно це дуже круто, як для Миколаєва, і те, що Миколаїв стає платформою для таких рок-музикантів, взагалі для розвитку такої музики. Так, нагадаємо нашим глядачам, що ми сьогодні спілкуємося саме про рок-концерт, який відбудеться 17 серпня. Так, вже завтра. Так, вже завтра. Ввечері можна буде долучитися, завітати у Дикий сад і послухати класну музику в Миколаєві. Тому заходьте, приходьте. З 9-ї там починається екскурсія, трошки розкажу, так вже проанонсую. Да. А о 7-й вже починається рок-фест, тому долучайтеся. І от поки ми всі слухали, ми тут трохи спілкувалися і знаємо, що завтра буде прем'єра ще якоїсь пісні, так, також на рок-фесті. Так, да, ну, діло в тому, що група «Грімов», як би, зараз, це вже другий проєкт. Зараз група називається, ми вирішили названня, придумали «Ганнерс», ну, типу «Стрілки». Потому что наш вокалист, который был в группе «Грімов», да, он пошел дальше, он сделал свой проект, и как бы ему стало интересно заниматься своим проектом. И в данный момент мы искали себе солиста, ну, я нашел как бы человека, которого я давно знаю, он как бы живет в США. В США живет, да, и он, сейчас мы уже записали две песни, уже как бы скоро они будем уже их выкладывать в интернет. И начали, предложили с Таней, потому что я говорю, как Таня, говорю, Таня, что ты все время джаз поешь? Это все круто, давай попробуем металл, у тебя же фактура, все есть, подача, голос. И вот она заинтересовалась, в основном толчок был битва джаза и рока, потому что мы там пели хиты мировые, как бы я как бы в качестве гитариста меня Володя Алексеев приглашал, и все это
продвижение пошло. Вот мы попробовали, и сейчас мы уже сделали одну песню «Стания» новую, потому что тот репертуар, который был в группе Гримов, он уже ей не подходит, надо более женственный. Ну, как бы ориентир рок-леди, да, Дора Пэш, там, Warlock, там, Сьюзи Кватро, как бы можно ориентиры есть, White Temptation, так что... Движение будет вот такое. Так что завтра, кто не уехал на дачу или в Коблево, в Сочаковом на море, подгребайте, будет очень круто. Реально, люди, которые вот, да, я не пойду, я уже старый, или там у меня семья, у меня работа, это неправильный образ жизни, потому что на самом деле, что вас будет вспомнить потом? Вы должны прийти, получать энергетику, потому что мы, музыканты, мы играем, получая от этого драйв, кайф, мы кайфуем от каждой ноты, а иначе смысла нет этим заниматься. И эта энергетика передается вам, а вы передаете энергетику нам. Как бы, вот и все круто. Long live rock'n'roll, как бы тут деваться некуда. Тому приходите и заряджаєте також. І культурне развитие, и отдых, все это. Щодо гуртів, які гурти братимуть участь? Ну, от Guns, наш груп, потом White Fox группа, это группа, которая один раз в год выступает по простой причине, что гитарист у них в Питере живет. Ну, Питер столица культурной России, но играть классику рока негде. И вот он приезжает здесь, играет, выступает, да, они играют кавера Deep Purple. Это да, будет интересно. Именно да, дадут такую обойму хитов Deep Purple. Группа-то сильная такая, играют они классно. Я думаю, что это можно проверить, если прийти на концерт. Обязательно. И Трактор Патик будет. Это тоже наша николаевская группа. Вот. Вот это три группы будут. То подтягивайтесь, да? В дальнейшем загибайтесь. Макаровский будет? Макаровский будет в самом конце, после 10, когда там он тихо будет возле со костра, Штефаном, да? Со Штефаном будет, но он будет там играть рок-н-ролльчик, и потом более блюз акустический, играть акустический будет, да, такой, да, это такой акустический вариант, чтобы не нарушать тишину людям, но люди должны отдохнуть и увидеть, и это... Будет очень классно в том смысле, что это древние раскопки, там есть огнище, где они разжигали, собирались древние наши предки, и, естественно, мы повторяем это. Я думаю, що ми обов'язково завітаємо, і глядачі теж обов'язково долучаться. Дякуємо вам. Буде цікаво, тепер знаєте, як провести вечір суботи. Щоб всі миколаївці підтримували вот це движення, начало, щоб ми могли развить его, чтобы в Николаев приезжали из других городов, туристы приезжали, я музыканты. Думаю, так воно и будет. Так, дякуємо вам, що завітали.